наступного понеділка Миколаїв перебуватиме у помаранчевій зоні. Депутати обласної ради схвалили передачу техніки Миколаївському аеропорту. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Місто Миколаїв з 5 жовтня потрапляє у помаранчеву зону. За інформацією начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександра Герасімені, у цій зоні передбачені нові обмеження. Йдеться про введення нових обмежень і на транспорті, і в сфері обслуговування населення. Це, можливо, буде закрито частину стадіонів. Подивимося тепер, на що звернуть нашу увагу обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Ми будемо вживати усіх карантинних заходів, щоб школи продовжували працювати. Є бачення того, що діти повинні продовжувати навчатися і в спортивних школах, займатися спортом. Тобто обмеження у будь-якому випадку будуть в зв'язку з помаранчевим рівнем. Але постараємося зробити їх найменш відчутними для життєдіяльності міста. Попросили облдержадміністрацію допомогти нам розвантажити транспортні перевезення, тобто перевести вищі навчальні заклади на 10-ту годину на початок занять, щоб був 2 години розліт часу в перевезеннях пасажирів. У зв'язку з тим, що задихаються і транспортники, йде порушення карантинних заходів в сфері перевезення людей. Олександр Герасіменя також говорить, сьогодні буде сформований список обмежень щодо діяльності закладів у помаранчевій зоні. Нагадаємо, йдеться про заборону роботи хостелів, спортзалів, закладів культури та нічних клубів. Також обмежено проведення масових заходів з розрахунку «одна людина на 20 квадратних метрів і не більше 100 людей». За минулу добу в Миколаївській області виявлено 154 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 3631 хворого. За добу – 3 летальні випадки. З них в місті Миколаєві 75%, що складає 115 випадків. В місті Вознесенську – 13 випадків, в місті Первомайську – 5, по 4 випадки у Миколаївському та Вітевському районах, по 3 випадки у місті Очакові та Веселинівському районі, 2 випадки у Баштанському районі і по одному випадку в місті Южноукраїнську, Березанському, Вознесенському, Іванецькому та Очаківському районах. Також за минулу добу померло 3 особи. Це 2 чоловіки 57 років і 93 роки. І жінка 67 років. Всі мешканці міста Миколаєва знаходились на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 3. Всього померлих зареєстровано 81 особа і одужало хворих за минулу добу 43 особи. Депутати обласної ради підтримали передачу понад 80 одиниць техніки з Бориспільського аеропорту Миколаївському. Поки це питання виносилось на голосування 39-ї позачергової сесії облради, під будівлею пікетували робітники Миколаївського аеропорту. Для того, щоб депутати побачили, що аеропорт, тобто колектив аеропорта, хоче, аби вони проголосували за виділення на наш баланс техніки з аеропорту Бориспіль на безоплатній основі. Тобто це просто подарунок, можна сказати, долі у наших реаліях, бо купувати нову техніку – це дуже затратно, це дуже великі гроші потрібні, а тут віддають безоплатно. Йдеться про 83 спеціальних машини та прилади різного призначення, адаптовані спеціально для аеропортів. Під час минулої сесії, тиждень тому, 25 вересня, за прийняття техніки на баланс комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» не проголосували. Не вистачило 2 голосів. Сьогодні питання винесено на голосування повторно. Рішення прийнято. Дякую. Піронні автобуси, снігоприбиральна техніка, пожежна, металодетектори тощо. Оціночна вартість майна, що передадуть, близько 50 мільйонів гривень. На передачу необхідно було 3 погодження від різних установ. Там згода власника, куди ми приймаємо, і згода профільного міністерства. Міністерство погодило, Бориспіль погодив. Тепер сьогодні обласна рада погодила, ми беремо рішення
про те, що дали згоду, і їдемо забирати техніку в Бориспіль. Я маю надію, що з наступного тижня вона почне поступати в Миколаїв, тому що нам її перевозить, що йде самоходом, а що не габаритне, будемо вести на тралах, тому маю надію, за два тижні закінчимо. За передачу цього майна проголосували всі 33 депутати з 33 присутніх. Ця кількість – мінімум, необхідний для кворуму на засіданні сесії. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вихованець футбольної школи миколаївського «Торпедо» Микита Рукавиця відзначився забитим м'ячем у матчі раунду плей-офф Ліги Європи. На 52-й хвилині матчу між англійським Тоттенхемом та ізраїльським Маккабі з Хайфи форвард Долєв Хазіза заробив пенальті, а етнічний українець ударом з 11-метрової позначки переграв колишнього голкіпера збірної Англії Джо Харта. Після голу Микити Рукавиці рахунок став 4-2, не на користь Маккабі. За час, що лишався до кінця гри, господарі поля більше не пропускали, натомість забили у ворота ізраїльського клубу ще 3 м'ячі. Як наслідок – 7-2. І до групового раунду Ліги Європи потрапив лондонський Тоттенхем. Микита Рукавиця та його Маккабі виступи в Єврокубках сезону 2020-2021 завершили. На цьому наш випуск завершено. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00 у програмі «Сьогодні головне». До зустрічі!